Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 471-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У ніч на 9 червня 2023 року російські окупанти завдали удару по Україні іранськими дронами «Шахет» та крилатими ракетами повітряного базування по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу та 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Було знищено 6 ударних та 4 розвідувальних БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 5 пунктів управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 зенітно-ракетних комплекси, 8 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще 2 важливих об'єкти противника. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.